Сьогодні, 26 червня, ми знаходимося в місті Києві, місті Героїв, в парку Шевченка. Саме тут, в парк, був прильот, до речі, тут є майданчик дитячий. Саме сюди був прильот. Це вже було давно. І сьогодні кримські татари визначають День прапору. Це символічно, бо День прапору для нас це символ боротьби проти російської окупації. Бо я завжди кажу, що ця війна почалася з окупації Криму, і вона іншаллах повинна закінчитися звільненням Криму. Ми зробили такий невеличкий захід. У нас є мобільна кухня, вона відпрацювала вже в 3 прифронтових областях, в Херсоні, Херсонській області, це ще до вибуху на Каховський ГЕС, теракту, який створила Росія. Потім в Запоріжжі, потім в Харкові, в Ізюмі, і от зараз вона тут, в Києві. І сьогодні завдяки цього гарного проєкту «Годуємо країну» це повністю автономна мобільна кухня. У киян, сьогодні у киян, саме у киян є можливість спробувати смак українського Криму. Разом до перемоги. Іншаллах, ми обов'язково переможемо. Наша боротьба продовжується. Ми дякуємо всім нашим партнерам, завдяки цей проєкт, саме проєкт мобільної кухні, сьогодні працює.